Історія світу Вархаммер 40 000, епізод 2. Зрадники Імперіуму. Це переказ сюжету, описаного в книзі Кріса Райта «Вальдор. Народження Імперіуму». Приємного перегляду. Земля. Нині відома як Терра. 30-те тисячоліття. Після довгих років спустошення рідної планети у нескінченних конфліктах людство нарешті об'єднане під єдиною владою завойовника, відомого як імператор. Створений ним імперіум пропонує людям єдність, відновлення забутих технологій, а головне – офіційне зведення законів Лекс Пасифіка, що захищає їх права. Але лорд-маршал праворст на ім'я Ювома Кандавір, яка стоїть на чолі законодавчої системи Адептус Арбітрес, як і багато інших жителів Імперіуму, мучається сумнівами. Її особисте розслідування виявляє все більше фактів, які говорять про те, що найближчий соратник імператора, надлюдина Костянтин Вальдор і його орден Адептус Кустодес замішаний у страшному протизаконному діянні, а саме усуненні тисяч і десятків тисяч лояльних військових інших надлюдей, відомих як громові воїни. Інші могли б назвати це зрадою Імперіуму. Найближчий соратник Ювоми, нескладний старий на ім'я Афар, на її прохання вже давно займався відверто нелегальною шпигунською діяльністю, з метою дізнатись якнайбільше про загадкових, могутніх надлюдей Адептус Кустодес, створених в лабораторіях самого імператора. Афар щосили намагався добути хоч якусь інформацію. Яка їх чисельність, які їх цілі, що ще можна очікувати від тих, хто, незважаючи на все, безжально винищив іншу касту генетично покращених військ заради якихось своїх цілей, на кшталт влади чи помсти. Але старому варто було постерігатись, і він це чудово розумів, бо членам ордену кустодіїв приписувались більш ніж надлюдські здібності. Подейкували, що вони здатні бачити на багато кілометрів навколо, помічаючи кожну дрібну деталь. Чи знали вони про його стеження? Може, йому вже давно показували лише те, що самі ж і дозволяли бачити. У будь-якому випадку, ті дані, що йому вдалося дізнатись, виглядали так, ніби всі таємні операції Ювоми Кандавір справді мають шанси на успіх. Судячи з отриманих даних, незважаючи на те, що орден кустодіїв займався насамперед захистом палацу імператора, фактично їхня присутність тут була мінімальною. За відсутності громових воїнів, фінальні військові дії лягли на їх плечі. Палац, як і його зовнішній захисний периметр, перебував у процесі будівництва, і в разі нападу серйозної армії його було б просто нікому захищати. Можливо, Костянтин Вальдор у реаліях контролю Імперіуму майже над усією планетою закономірно не очікував нападу в самому її центрі. Але, на жаль для нього, напад все ж таки планувався. Справжній план Ювоми Кандавір щодо приведення Вальдора до правосуддя полягав у величезній армії, таємно зібраній нею для захоплення недобудованого палацу та силового залучення Костянтина до суду. Якими жахливими не були б перспективи, як би зрадницьки це не звучало, і як би не були сильні сумніви, інших способів у неї просто не залишилось. Глава кустодіїв залишався надто недосяжним для будь-яких законних методів. Прямих доказів його провини не було, але перед захопленням палацу, перед реальністю переважної військової сили – так, ось тоді залишався шанс, що злочинець сам визнає свою провину. Для такого зухвалого плану необхідно було якимось чином у найсуворішій таємниці зібрати значні війська, готові відмовитись від пограбування чи зайвого кровопролиття у разі реальних військових дій. Завдання складне, але, як показала практика, цілком реальне. Чи знав сам імператор, як багато серед його підданих було тих, хто не вірить у Імперіум, чи зовсім розгніваний його появою? Світ, який уже багато тисячоліть жив лише війною, наповнювався мільйонами продажних найманців,
які пристосувались до такого життя і тепер страждають від нового порядку, озлоблені, продажні або просто прагнуть колишнього життя. Під імперською символікою Раптор Імперіаліс, яка підкреслює, що це військо бореться не проти, а за імперіум, зібралась колосальна переважаюча армія, абсолютно надмірна в порівнянні з силами захисту недобудованого палацу. Десятки тисяч піхоти, досвідчені ветерани-найманці, танки, важка облогова техніка – все це розквартировано в ближчих до палацу землях, абсолютно не викликаючи підозр, адже планетарна війна, що триває, передбачала постійну присутність, переміщення та навчальні маневри імперських військ. Тепер, отримавши нарешті наказ від Ювоми Кандавір, вся ця військова лавина рухається у бік палацу. На їхньому шляху лежать міста та сповільнити їхнє просування, пов'язуючи боєм і зрештою бути знищеними. Але цього не відбувається. Армія спокійно і без бою рухається до палацових стін, не зустрічаючи опору, не викликаючи підозри, адже ті чи інші військові частини вже довгі роки курсували тут регулярно. Небеса над Гімалаями затягнуті важкими хмарами. Починається сильна буря, але навіть крізь непроглядну імлу, що опустилась, попереду на мить показується частина палацу. Колосальна брама, видоблена в скелі, вежі, що піднялись до небес, і стіни, що нагадують гігантську застиглу хвилю. Від цього видовища навіть досвідчених воїнів пробирає тремтіння, але розумом вони розуміють, цим недобудованим стінам не витримати. Надто мало захисників, надто багато проломів. Сьогодні вони впадуть. Тим часом усередині периметра палацу триває допит генерал-капітана ордену Кустодіанської гвардії генетично покращеної надлюдини, одного з 3 найвпливовіших осіб імперіуму та головного підозрюваного у справі про вбивство громових воїнів – Костянтина Вальдора. Дивлячись на те, як він відповідає на її запитання, Ювома Кандавір думає про те, чи знає генерал-капітан про колосальне військо, що по її команді вже рухається до стін палацу, що охороняється ним. Якщо і знає, то не видає жодного натяку на це. Абсолютно спокійним голосом Вальдор продовжує розповідь, відповідаючи на запитання про чутки, що ходять навколо примархів громових воїнів. Слухів, згідно з якими для 20 легіонів Катеегіс у секретних лабораторіях імператора готувалось 20 нових істот, призначених для заміни існуючих примархів. Всі ці чутки розповзались після одного трагічного інциденту, що породив витік інформації. Той страшний для всього імперіуму день сам Костянтин Вальдор і чаклун-радник імператора Малкадор Сігеліт обговорювали проблему, що склалась навколо надлюдських військ громових воїнів. На той момент нестабільність їх генокоду була не тільки очевидною, а й створювала багато проблем. Крім питань контролю люті, вони виявляли і багато інших, суто генетичних недоліків. Їхні органи могли виходити з ладу, інші божевіліли без можливості відновлення. Траплялось і так, що м'язова маса продовжувала неконтрольоване зростання, ламаючи кістки та перемелюючи органи. Всі ці чинники ставали небезпечнішими, чим ближче був фінал завойовницьких воєн. Над імперіумом нависла реальна небезпека, що одного разу всі ці десятки тисяч неконтрольованих громових воїнів могли стати окремою від імперіуму силою. На тій раді разом із Вальдором та Сігелітом була присутня ще одна ключова фігура на ім'я Амара Астарта. Астарта була провідним фахівцем-генетиком, настільки геніальним розумом, що заслужила на довіру самого імператора і очолює найпередовіші генетичні розробки, включаючи роботи самого імператора. Амара Астарта, яка вже набагато пережила звичайний людський термін життя, одягнена в невагомий білий одяг, здавалась мудрим ангелом, якому відомі сакральні таємниці імперіуму. Раптом у розпал дискусії втрутився сигнал тривоги з самих лабораторій імператора, з місця, яке було спроєктоване як найзахищеніше з усіх існуючих, з того горнила,
де кувалось генетичне майбутнє людства. Вальдор знав, що зараз сам імператор знаходиться там, а якщо те, що відбулось, не зміг зупинити навіть він, то залишалось тільки уявляти, хто міг стояти за цим. Всі втрьох негайно кинулись до лабораторій, і їхнім очам відкрилась жахлива картина. Всі приміщення наукового комплексу були зметені та знищені, зламані колони більше не підтримували товщі землі та конструкцій, але все ж стеля не обвалювалась. У самому повітрі на всій території майже фізично відчувалась присутність імператора, чия неймовірна псайкерська сила прямо в цей момент не давала лабораторіям впасти. Більша частина персоналу була вбита або поранена, а багато з тих, хто вижив, очевидно збожеволіли. Безцільно кидаючись коридорами, бурмочучи маячню, а іноді намагаючись накласти на себе руки, розбиваючи власну голову підручними засобами. Загальне божевілля обійшло стороною лише небагатьох, але жоден з кустодіїв, що прибули, не втратив розуму. А тому саме вони займались евакуацією всього, що можна було врятувати, від персоналу до лабораторних матеріалів. Серед смертних, здавалось, лише Амара Астарта зберігала розсудливість та рішучість. Твердою ходою вона вела Костянтина Вальдора до святої святих лабораторного комплексу, колосального приміщення, де лежало головне таємне святилище Імперіуму – 20 резервуарів, кожен з яких був зруйнований та порожній. Оцінивши ситуацію холоднокровним розумом кустодія, Костянтин Вальдор запропонував негайну евакуацію, але Астарта рішуче наказала йому рухатись далі. У сусідньому приміщенні, що вже пожиралось пожежею, вона почала судорожно збирати якісь уцілілі генетичні зразки, швидко і безпомилково вирішуючи, що врятувати, а що переректи на знищення у полум'ї. Якби не цей її вчинок, усі праці імператора були б знищені того дня. Останніми, хто евакуювався з приречених коридорів великої лабораторії, були Костянтин Вальдор та Малкадор Сігеліт. Стеля загрожувала негайним обвалом, а тому вони пересувались бігом. У той момент холодний розум Вальдора звернув увагу на те, що зазвичай повільний, старий, ходячи спираючись на палицю в свої похилі роки чаклун Малкадор Сігеліт, біг зі швидкістю, що не поступається найсильнішому з надлюдей. Завдяки героїчним діям Амари Астарти і всім іншим, хто займався евакуацією, великий план імператора хоч і утримав жахливий збиток, але все ж таки не був знищений повністю. Дослідження продовжились, а отже і зберіглась надія на можливі генетичні розв'язання проблеми, що являло собою нестабільне воїнство Легіо Катаегіс. Але ті 20 примархів, що були найбільш ключовою розробкою, так само як і найбільш стабільними зразками з усього, що їм коли-небудь здавалось створити, були знищені безповоротно. Чуючи це відверте оповідання, маршал праворств Ювома Кандавір у нетерпінні зважилась безпосередньо поставити головне запитання генерал-капітану Легіо Кустодес. Куди зникли громові воїни? Чому ось уже довгий час про їхні дії відсутня усіляка інформація? На що Костянтин Вальдор з властивим йому спокоєм і незворушністю відповів, що призначений час розмови минув, і пішов виконувати свій обов'язок із захисту палацу. Поспіхом вибігши на вулицю, злившись на себе та непробивного генерал-капітана, Ювома Кандавір попрямувала до евакуаційного кортежу, що чекав на неї, та мав встигнути доставити її за зовнішній периметр палацу, до ставки командування зібраними нею військами. Просуваючись до воріт, вона з гіркотою спостерігала за панікою, що панувала на вулицях. Громадяни ховались в будинках, звільнені від роботи, військові передислоковувались для оборони палацу від загрози, що раптово виникла. Дивлячись на це, Ювома зрозуміла, що будь-які їхні дії вже не зможуть ні на що повпливати. Поки всі військові сили захисту палацу судомо намагались побудувати певну подобу оборони, перед руйнівною силою, що загрожує зім'яти оборону за декілька годин, у захищеному дослідницькому комплексі продовжувала працювати над своїми планами Амара Астарта. Жінка з непростим характером та неперевершеним серед смертних генієм виглядала як давня стара, але лише зовні. В
тими генетичними знаннями, якими вона володіла, вона могла зупинити старіння зовсім. І для внутрішніх органів вона так і зробила. Але зовнішня оболонка, її вона рятувати не хотіла. Думаючи про всіх тих незліченних жертв своїх досліджень, без яких прогрес був би неможливий, вона свідомо залишила шкіру старіти й чахнути, немов у покарання самій собі. Ще до зустрічі з імператором вантаж провини тиснув на її плечі тисячами і мільйонами занедбаних душ, які загинули в муках болісних мутацій, невдалих експериментів і навіть свідомих поступок совісті. За такі гріхи вона була готова до смерті, а імператор не тільки виявив милість, а й дозволив їй працювати за професією, зрештою допустивши до своїх великих розробок, в які сама Амара Астарта зробила свій внесок. І хоча вона завжди розуміла, що й найголовніші та й найгеніальніші наукові рішення створив імператор, без якого вона й близько не могла б досягти чогось подібного, у моменти крайньої втоми в її неспокійний розум проникали думки і про свою значущість у цьому всьому. Настільки, що іноді вона припускала думку, що всі генетичні досягнення належать їй, що це її особиста спадщина. Втім, під керівництвом імператора її гріхи та угоди із совістю лише множились. Йому потрібна була сила, армія небаченої потужності, генетично позбавлена людських слабкостей. Такими він зробив своїх кустодес, чия генетична структура створювалась ним одним одноосібно. Більше машини, ніж люди, надлюдські, могутні, покірно віддані, генетично нездатні на зраду, але при тому вони втратили все, що хоч частково робило їх людьми. Сила, що кипіла в їх тілах, дозволяла ударом ноги перевернути танк і наступної миті розірвати його на палаючі шматки, рухатись настільки вивірено, що вороги не мали і шансу на перемогу. Швидкі, граціозні, вони були залишками колишніх забобонів у раціональному імперіумі, створіння без страху та докору. Але невже це і є та генетична вершина, якою вона прагнула все своє життя? Невже вершина еволюції генокоду – створення чудовиськ без волі й душі? І невже саме задля цього вона прирекла на болісну смерть так багато живих людей? Дивлячись на один із зразків, що знаходився в герметичній колбі, вона зіщурялась від уявляння того, чим це може бути, якщо дати йому вилізти, щось живуче і нещадне, настільки сильне, що одного разу випустивши це на свободу, дороги назад вже не буде. І не людина зовсім. Зброя. Вісник смерті під владою волі імператора. У цей момент у двері кабінету заходить магістр з доповіддю. Судячи з його інформації, одна із значних працівниць дослідницького центру, технік Ліора Харат, класу терцій, яка працювала над виправленням вад сангвінарного обсесивного типажу Б, безвісті зникла деякий час тому. Ситуація тривожна, а найстрашніше є навіть підозра на якусь діяльність усередині лабораторій, схожу на зрадницьку. Сумно вислухавши доповідь, Амара Астарта погоджується, що зрада має місце. Вона знає, оскільки вона і стоїть на чолі всього цього. Астарта дістає зброю і холоднокровно вбиває засмученого магістра, який виявився не там і не в той час. Тепер шляху назад немає. Її особиста війна почалася, і зупинити її будуть не в змозі навіть усюдисущі золоті дияволи Кустодії. За роки генетичних пошуків одного разу Астарта більше заради експерименту, ніж за потребою, створюючи чергові генетичні поправки для простих смертних. І тепер це військо, яке стало відомим під ім'ям зразкові Кастеляни, становило основну. І тепер це військо, яке стало відомим під ім'ям зразкові Кастеляни, становило основу захисних сил палацу. Тим часом Костянтин Вальдор, який одягнувся в повний бойовий обладунок, знову отримує доповідь від кустодія Самонаса. Самонас доповідає, що зрада все ж таки трапилась, і зразкові Кастеляни Амари Астарти приступили до штурму лабораторного комплексу, щоб допомогти своїй володарці досягти бажаного. Самонас бачить ситуацію такою критичною, що просить самого Вальдора спуститись до інших кустодіїв і допомогти їм відбити цю атаку. Але Вальдор відмовляється.
і каже, що сьогодні вони мають пережити 2 битви, одну з яких візьме на себе орден, а з другою він впорається сам. У метушні, що настала на вулицях, справа почала приймати найкатастрофічніших образів. Коли стало відомо, що на захист палацових стін не вийшов жоден із золотих кустодіїв, а основні сили оборони в особі зразкових кастелянів, отримавши таємний сигнал, замість організації захисних дій, почали злагодженими групами прокладати собі шлях до своєї володарки, вбиваючи не лише тих, хто намагався їм завадити, а й увесь науковий персонал лабораторій, що траплявся їм на заваді. Через весь цей кошмар, під прикриттям страшної бурі, що налетіла, вулицею крокує самотня золота постать надлюдини Костянтина Вальдора. Зазвичай поява на вулиці одного з ордену привертає багато уваги, але тепер буря і паніка навіть грають йому на руку. Незважаючи на весь жах ситуації, генерал-капітан абсолютно спокійний і навіть умиротворений. Переродження в кустодія стерло все про його людське минуле. Емоції, мрії, лють, жадібність, заздрість – усе це немов тьмяні тіні минулого життя, що мешкають на околицях його свідомості, затьмарені чистим розумом та об'єктивною оцінкою ситуації. За стіною палацу на позиції вже вийшли десятки тисяч найманців-ветеранів, танки, техніка, облогові знаряддя та жива сила. Все це військо займало величезний простір, а на марші здавалося, що самі пагорби рухаються в бік імператорського палацу, щоб розтрощити велику будову ще в зародку. Природна буря, що вибухнула, рве на частини простір між загарбниками і захисниками, заважає видимості, і всі чекають лише фінального сигналу до штурму від Ювоми Кандавір, яка вже прибула до ставки командування. Поруч з Ювомою стоять громові воїни, що відгукнулись на поклик. З ними був їх примарх Ушатан, про якого Ювома Вальдора. До цієї зустрічі вона й сама не сподівалась побачити хоч когось, хто вижив з їхнього числа. Втім, як і Ушатан не очікував, що така, як вона, наважиться бути особисто при тій різанині, що мала початись найближчим часом. Ювома Кандавір відчуває їхню киплячу лють і нетерпіння перед битвою, а тому знову нагадує, що у разі війни жертви мають бути зведені до мінімуму, а мародерство і зовсім неприпустимо. Ушатан, незважаючи на весь той відчутний жах, що ніби темрява огортає його постать, підтверджує це і дає слово обійтися малою кров'ю, наскільки це можливо. Сам же він, як і його громові воїни, що прийшли з ним, виглядають, хоч і грізно, але найвищою мірою пошарпано. Не найновіші обладунки, що виділяють Кіптяву від працюючих усередині систем, зовні виглядають, наче наліплений на надлюдські тіла металевий мотлох, а самі тіла при цьому випромінюють такий густий запах гниття, що його не може перебити буря, що нині розігралась. Нарешті, вдалині з'явилась делегація від захисників для ведення переговорів, і Ювома разом із Ушатаном та 2 дюжинами громових воїнів як кустодіїв. Але, на їх подив, вся делегація складалась з одинокої золотої фігури. До них назустріч вільною впевненою ходою йшов сам генерал-капітан ордена кустодіїв Костянтин Вальдор, щит імператора, власною персоною в повному бойовому вбранні. Один проти багатотисячної армії відчайдушних головорізів та важкої техніки, що готувались за першим сигналом роздавити будь-який опір. Розв'язку цієї історії ви дізнаєтесь у наступному випуску. Дякую тим, хто стійко, впевнено, немов сам Костянтин Вальдор, підтримує цю працю фінансово, лайками та підписками. Вливайтесь до лав підтримуючих, ваша допомога дуже потрібна. Усі посилання є у описі. Дякую за перегляд і до побачення в наступному відео.